Про те, що паводок наступає, знали заздалегідь, каже начальник Тячівського міжрайонного управління водного господарства. Вже в неділю почалися відповідні роботи по підготовці аварійних бригад, інформуванню населення та розгорненні насосних станцій, зокрема у Рахівському районі, який входить у зону діяльності управління. І якщо в останньому стихія завдала великого удару, то у Тячівському збитки незначні. Частково, комплексно, по кожному населеному пункту, які попали під удар стихії, є неприємні ситуації, є підтоплення двору господарств. Але на даний момент Тячівський район при цьому паводку обійшовся невеликими збитками. Ми працювали в цілодобовому режимі, тобто були задіяні всі сили і засоби служб цивільного захисту. Це і Тячівський районний відділ Державної служби надзвичайних ситуацій, представники Тячівського міжрайонного управління водного господарства, місцевої пожежної охорони в Тячівському районі, ну і, звичайно, штаб ліквідації наслідків. Значить, яка ситуація у нас вчора, це, виходить, 23 червня, в нас пішов підйом води по таких населених пунктах, як село Лопухово і село Ущорна. Там спрацювали аварійні бригади. В принципі, ситуація була контрольована. Ну, от вчора паводкова хвиля підійшла до міста Тячів. Значить, працювала пересувна насосна станція від Тячівського управління водного господарства у селі Бедевля, де відкачувалися відповідно води для недопущення затоплення, підтоплення житлових будинків. До прикладу, річка Тиса на дамбі номер 1 у районному центрі напередодні піднялася до рівня 4,15, коли критичним для цієї гідротехнічної споруди є показник 7,45. Тож надзвичайної ситуації на Тячівщині з масовими підтопленнями не було. Виключно місцевим стоком декотрі населені пункти. Сергій Стойка підкреслює, проблема не лише в стихії, а й в недбалому ставленні людей до природи. В зв'язку з тим, що були забудовані канали відвідні, кювети за господарської діяльності людей, тому що потічки і річечки використовують в більшості для сипання мусора, різних відходів. Да, захаращення йшло на містках, які були, є несанкціоновані містки, які були побудовані без ніяких погоджень, завужені русла цих же самих потічків і кюветів. Чоловік додає, попри це є суттєві пошкодження гідротехнічних споруд у гірських районах і пояснює, з чим це пов'язано. На багатьох ділянках, де є пошкоджені дамби, які роками не ремонтуються, то у зв'язку з відсутністю фінансування і в зв'язку з тим, що програма ТИСА, яка була розроблена ще у 2003 році, взагалі не фінансується. Загалом на Тячівщині сподіваються, що водна стихія і в подальшому не завдаватиме тут великої шкоди. Та водночас підкреслюють, до зустрічі з нею готові.